Не чекати. Люстрацію треба проводити негайно. Принаймні, в цьому переконані кандидати люстраційної комісії. Її склад обласна народна рада уже визначила. Це 9 івано-франківців, 5 журналістів, 2 підприємців, а ще художник та громадський активіст. Наразі комісія виробляє алгоритм дій, адже закону про люстрацію в Україні поки що немає. Це така собі народна люстрація, вона ні на що не може, вона буде така, вона буде таку нести роль більше як дорадчий орган. Тобто ми будемо заявляти владі про те, що ми знаємо, що вони привели до влади не зовсім чисту людину. Проти корупції, казнократства, хамства та бюрократії. Це не повний перелік критеріїв очищення та вимог громади. Утім, з чим та проти кого боротися, знають не всі івано-франківці. Я не знаю, чесно, що таке люстрація, вибачте. Треба міняти, бо тут корупція страшна. І в судах, і в прокуратурі, і в міліції. За границею багато навчаються, вони бачать нові погляди на життя. Треба всіх звільнити, хто є зараз, і набрати нових. Мова не має бути з критерієм. Чи людина розмовляє на українській, чи на російській, звичайно, вона має знати державну мову. Але на якій вона розмовляє, би вона була професіоналом і дійсно, так скажемо, не замішана ні в яких корупційних діяннях. Комісія є. Івано-франківці чекають на перезавантаження всієї влади. Щоправда, люди кажуть, прізвища громадських активістів-люстраторів їм невідомі. Цих людей я, якщо чесно, я не знаю. Цих мені фамілії не знайомі. Списки винести на загальне обговорення на людей, там методом відсіву і, як кажуть, виборності. Зараз я затрудняюся вам сказати, яких людей можна до цього питання. Тому що любу людину, як кажуть, ранком починаєш за ним дивитися, а вечором вже треба думати, куди його дівати. В будь-якому випадку варто почати робити хоч щось. Тобто, я розумію, що варто вивчати досвід, як воно має бути, що має бути, зрештою, прийнято якесь законодавство, якийсь має бути закон про люстрацію, де має бути чітко все прописано. Але в будь-якому випадку треба хоч щось робити для того, щоб почало. Підприємець Маргарита Жінчук також у складі люстраційної комісії. Днями вона братиме участь у спеціальному семінарі у Києві. Європейці розкажуть про власний досвід люстрації. В принципі, коли нас вже затверджували безпосередньо в Народній Раді, то в людей були правильні перестороги, що ну, ви ж досвіду не маєте. Ну, єдине, що ми маємо на свій захист, що ніхто в нас досвіду не має. І усвідомлення того, що ми не є експерти, я думаю, що десь є наш плюс. І так, як я вже розповідала, що їдуть з 9 членів троє на семінар люстраційний, які насичена дуже програма. Кандидати люстраційної комісії кажуть, критеріїв, які мають окреслити цю структуру, насправді немає. Нині вони намагаються публічно обговорювати вчинки того чи іншого чиновника. Тетяна Суболик переконана, комісія зможе понизити градус напруги, який нині існує в громаді, та очистити ряди органів влади. Міняти систему відбору кадрів і систему людей, які приходили на посади. Тобто це так, як моя мама розказувала, миска з вареників. Помішали зверху вниз і знизу вверх. Там прийшов той-то до влади, то прийшов Ющенко до влади, то Сміх прийшов. Прийшов Янукович до влади, то прийшов Фелик. І потім вони помінялися місцями знову. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на Вежі.